Молодий розвідник Олег Середюк був мобілізований навесні, а вже через півроку служби сім'я та односельчани зустрічають вже закриту труну з понівеченим тілом. Під час ворожого обстрілу москалівчанин та ще троє побратимів загинули. Олег залишився сиротою у 18. Тепер без батька зростатимуть і двоє його дітей. Чудовий друг, найкращий, можна сказати, завжди послухає, що можна було попросити. Вчилися від першого класу разом, дуже добре знали друг друга, завжди виручали один одного. Дуже жалко, що так сталося. Тяжка втрата для всіх, для друзів, для близьких. Останню путь свого односельчанина проводжали всією москалівкою. Ще недавно колишні однокласники бачилися на зустрічі випускників. Нині їх зібрала докупи страшна втрата. У нас був і найбільший, і найдружний клас в школі. Дружили всі, і зараз також майже всі однокласники зібралися. Поховали молодого розвідника на кладовищі в рідному селі під військовий зал. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».